На Закарпатті оновлюють газорозподільне обладнання. Вже встановили 3 нових газорегуляторних пункти на Мукачівщині та 2 на Ужгородщині. Від цих жовтих шафок залежить стабільна подача газу споживачам та безпечна робота газових приладів. Перед тим, як потрапити у домівки закарпатців, рівень тиску газу у мережі має бути встановлений на необхідному для роботи побутових приладів. Виконує цю роботу саме це спеціальне обладнання. Більшість ШГРП, десь біля 60%, які зараз експлуатуються нашим підприємством, вони всі вже вичерпали свій термін експлуатації, вони встановлені в основному в 90-х і на початку 2000-х років. Тому зараз проводиться робота, нашим підприємством проводиться робота по заміні старих шкафних, зношених вже, на сучасні, модернізовані, де використовується вже запірна арматура і регулюючі обладнання іноземних виробників. Цьогоріч у кількох районах замінено 13 газорегуляторних пунктів. 23 нові шафові газорегуляторні пункти встановлять найближчим часом. Нове обладнання відповідає всім європейським вимогам та забезпечує стабільне безперебійне газопостачання споживачам.